У столиці на вулиці Кловській з'явився патріотичний мурал. Це точна копія картини харківської художниці Соні Морозюк. На стінописі український прапор виконаний в акварельній техніці з написом «Що може бути крутіше, ніж сім'я в 44 мільйони?». Про свій задум художниця розповіла нашим журналістам. Художниця Соня Морозюк почала писати щодня по картині з 26 лютого минулого року. Тоді її батьки перебували у Харкові, а сама дівчина виїхала до Чернівців. Її рідне місто постійно обстрілювали росіяни. Щоб це пережити, батько порадив дівчині малювати. Наразі у її доробку понад 300 картин. Серед них є та, що тепер зображена на муралі. На аукціоні Київського економічного форуму її продали за 250 тисяч гривень. Взагалі, головний концепт цього муралу – це донести, що єдність – це дуже важливо, і що війна нас всіх дуже сильно згуртувала, об'єднала, і ми стали однією великою родиною, я вважаю. Крутіше, ніж сім'я 44, це, мабуть, сім'я у 60, щоб всі повернулися, тут було бум, бебі-бум. Перший стінопис Соні Морозюк допоміг створити художник-мураліст Ярослав Єфремов, який вже понад 15 років прикрашає міста України різними концептуальними зображеннями. Ярослав каже, за роботу взявся, бо вона припала йому до душі. Щоб масштабоване зображення виглядало як справжня картина, на стіні повторили техніку малювання на полотні. Це акварельна техніка на малюнку. Для того, щоб зробити її максимально згідно з самим макетом і ескізом, ми накладали відтінки один на один по правильній черзі, а також все це робили з розмивкою водою, для того, щоб вона перетікала з одного відтінку в інший. Організатори проєкту кажуть, що мурал планували створити ще восени минулого року. Цим проєктом ми відкрили сезон муралів патріотичних. З роботи Соні Морозюк ми планували ще у листопаді розпочати, але погода не дозволяла. Але зараз, коли температура вже плюс 5 і більше, ми можемо малювати, і тому вже розпочинаємо роботу над 5 новими муралами. Серед нових муралів, що планує створити агенція, буде ще один стінопис у Бородянці за картиною Соні Морозюк. Для нас це можливість підсвітити героїзм українців і донести важливі, правильні, підтримуючі меседжі до усього цивілізованого світу. В Європі все ж таки це не так розповсюджено, і там більше проявлені елементи графіті. Отже, тож ми хочемо теж щось своє привнести. У нас є ідея стосовно муралів-побратимів, це коли один мурал створений в Україні, в ньому зашитий певний меседж, а потім створюють мурал в Європі, який є продовженням, але або якось доповнює існуючий мурал. Наразі агенція веде перемовини стосовно створення муралів-побратимів у європейських та американських містах. Втім, дати їх реалізації ще не називались. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».